Юлія Сікорська – сусідка загиблого бійця. Сьогодні також прийшла на похорон Артура Бурлаки. Це був наш сусід, дуже добра людина, хороший хлопчик. Він завжди всім допомагав, завжди був привітний. Він ніколи не пройшов мимо, щоб він не привітався. Все завжди його усмішка була, добрий день. Ну, дуже добра була людина. Дитина – то дитина просто. Ми з ним виросли, його брат виріс з моїм братом. Це майже плече в плече росли. На похорон приїхали побратими, які служили разом із Артуром Бурлакою у зоні проведення операції об'єднаних сил. Дійшла до позиції диверсійно-розвідувальна група, швидше за все. Зав'язався бій. Причому під час перемир'я, що неодноразово вже було у нас. Зав'язався бій. Артур пішов, він був навідником кулемета ДШК. Він пішов до свого кулемета і отримав або пулю від снайпера, або в перестрілці йому так звана шальна куля прилетіла, поранення в голову, несумісне з життям. Поховали Артура Бурлаку на Алеї Слави на міському кладовищі, що у селі Чукалівка. Вчора із бійцем прощалися в Івано-Франківську у будинку смутку. Оксана Василик, Роман Булелик, ЮА «Карпати».